Волині з'явилося чимало кураторів в парламенті. Усі вони зачастили з візитами. Чи не пов'язано це з наближенням місцевих виборів? Чотири завдання отримав від волинських аграріїв нардеп з Луганщини Артем Вітко. Чи не привіз би вас з собою вила? Поцікавилися ми. Але в багажнику його автівки було дещо інше. Вітко Артем Леонідович народився 31 січня 1983 року у Сєвєродонецьку Луганської області, командир батальйону «Луганськ-1», народний депутат України, обраний за списком радикальної партії Олега Ляшка, входить до одноіменної фракції. Голова підкомітету Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин, куратор Волині від парламентської фракції радикальної партії. Рішувати не просто негайно. Я вдягнув основний. Перша. Він маленько платить, бо він в цьому році не заробив гроші. На рівні. На рівні. На рівні земельного податку за 1 гектар землі. Ми цього року оголосили державі такий бойкот. Значить, я перестав вирощувати овочі. Я їх вирощував пару тисяч тонн. Мені тільки шкода солдатів, бо я цілу зиму туди відправляв ту морку, буряк і борщовий набор. Взагалі не будемо. Чому? Ми звернулися тоді до депутатів Верховної Ради, їх було десь 13 чи скільки чоловік. Був наш міністр профільний, і ми їм задали такі двері. Чому кримінальний кодекс? Ніхто не вніс, значить, дві поправки, два речення про кримінальну і майнову відповідальність всіх валютних спекулянтів, починаючи від голови Нацбанку, кінчаючи районним спекулянтом. З доларом зв'язано що? Наше насіння, бо ми купляли кращі європейські зразки овочі. Значить, паливо, паливомастильні, засоби захисту, все в доларах. І коли морква собівартість у мене виходить 14 гривень, а я її мушу продати по 3, так я перевіряюся в психіатра кожен рік. От раз держава до нас не повертається, ми може на другий, на третій, з другим урядом, з другою Верховною Радою будемо сидіти, а зараз будемо, нам війну оголошують. Я казав, селянин як дитина. Масово люди відмовляються, ріжуть поголів'я, все. Це, знаєте, де будуть цілі люди без роботи? Під Верховною Радою, під Київ і під цими адміністраціями. Я вже це проходив. Оце все, що ми зараз розказуємо, його вирішувати не так. Треба сокирою і повністю відміняти всі оті. І вілами, вілами. І ви зустрілися з волинськими аграріями. Стало вже відомо, що вони якісь чотири пункти так дали вам завдання, скажімо так. Да. Скажіть коротко, що це за завдання? Можна на всі чотири позиції відповідати. Упростіть реєстрації актів і просто упростіть саму роботу, щоб... Те чиновники, которые сейчас есть, нужно там бумажечку к бумажечке, какую-то справочку, еще справочку на справочку. Просто люди просят упростить и дать действительно им работать. Через неделю приеду, естественно, отчитаюсь, скажу, что я сделал, каким образом, на что я могу повлиять, на что я не могу повлиять, потому что мне мешает там такой-то человек. Людям все по-честному скажу. И вы всегда помните, что любой чиновник, любой депутат, любой там государственный муж – это в первую очередь слуга народа. И мы помнитаем. Это все вот эти моменты, когда кто-то там покупает себе туфли за там, 8 тысяч долларов. Да треба, чтобы он заработал. Я за, чтобы мы могли заработать и легально. Да. Але когда я декларую там майже миллион гривень, і я їжджу на позиченій машині, реально кажу, бо треба і на трактора, і на те насіння, на все. А коли голова районної ради декларує 36 тисяч гривень, їздить за 1,5 мільйона за машину і строїть по 3 хати, або наш суддя. Це неправильно. Хлопці, кажу, давайте будемо чесними. Кожен декларує, хто скільки заробив, а потім дивитись, хто скільки вкрав. Йшлося тут також під час розмови про те, що там декларують одні статки, а їздять на дорогих. 100%. То нам трошки цікаво, на якому авто ви? Opel Meriva, маленькая машинка, кушает 6 литров, 98-го года выпуска, как бы вот такой, я командир батальона, откуда у меня могут быть, кстати, командир батальона получает зарплату больше, чем народный депутат Украины. Ви літаєте на копеечку приїздити на Волинь, напевно? Какие-то денег стоит, да. Вот люди собираются, у нас есть пару спонсоров, не спонсоров, а меценатов, которые являются нашими депутатами. Это Скуратовский Сергей и Рыбалка Сергей. Вот, как бы всегда можно у этих боевых товарищей попросить денег на то, чтобы доехать сюда. Побита камнями. Якраз на февраль це що було, коли Беркут пішов і кидали камінці. Ну ви водій. Я водій, так.
Я... Ні, це не воді, це... Генерал, та... перший помічник Олега Валерійовича Ляшка. Ага. Ось, будь ласка, що ми возимо, бачите? Фронтове, все, салфетки, броніки є. То ви десь маєте туди вирушати зараз? Так, да, ми завтра вирушаємо. Ось такі куртки, бачите? Оце, оце так ми працюємо, так і живемо. Для фронту. А це з якогось фронту? Так, да, фонд рідне Полісся у нас. А ми ж все Полісся. Чернігівщина, Житомирщина, Рівенщина і Волинь. Наш Олег Валерійович каже, що це все Полісся. Це все наше, тому це наші рідні, які захищають нас, близьких наших, тому ми віддаємо їм шану і дай Боже, щоб це воно їм не пригодилось, звісно, щоб закінчилася ця війна.